За російський газ майже удвічі більше. 890 мільйонів доларів заплатив «Нафтогаз» російському «Газпрому» за паливо, імпортоване у серпні. Проти 487 доларів за аналогічний період торік. Ціна газу у третьому кварталі року поточного з урахуванням 100-доларової знижки становить близько 426 доларів за тисячу кубів. Цьогоріч «Нафтогаз» планує імпортувати 27 мільярдів кубів проти 40 мільярдів у 2011-му. Загалом же, разом із 8 мільярдами імпорту кіпрської «Остхем Холдинг», що її контролює Дмитро Фірташ, український газовий імпорт 2012-го становитиме 35 мільярдів кубометрів.